Всім привіт! Вітаю на каналі Олександр Агромен. Рішили зробити сьогодні відеозйомку, фотосесію нашого оновленого навантажувача General X, тому що на сайті ще старенькі фотографії, тому дивіться далі в відео. Все розповів, що як, чим комплектуємо, які є варіанти. Зверніть увагу на ці всі дуже і дуже важливі моменти. Тому дивіться обов'язково далі у відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Друзі, General X готовий для замовлення, чекає свого клієнта, власника. Робоча висота 4,30, тобто любі єврофури, зерновози завантажити без проблем. Вантажопідйомність 2 тонни нагрузки, друзі. Ось він наш красавець. Вертикальні стійки, які монтуються до лонжеронів трактора, щоб менше навантаження йшли наперед трактора. Тяги до заднього моста, теж щоб зняти навантаження трошки з передка, щоб все було збалансовано. Ось ці пальці оцинковані, взаємозамінні втулочки на всіх вузлах стріли, що дуже зручно при обслуговуванні. Коли вони і зносяться, вам не треба буде їх виварювати, а просто старенькі вибиваєте, нові впресовуєте і працюєте далі. Ковш даний йде 2 метри ширина під зерно на 800 кг пшениці. Но можемо укомплектувати і більшим ковшем 2,20, 2,40 ширина під соняшник, спеціальний ковш на 1,5 куба. Нагадаю, хто не знає, вся імпортна потужна гідравліка. Ось у нас трубка зовнішнього типу, фірма Ганзафлекс Німеччина. Шланги всі йдуть італійські на резиночках. От, гідроциліндри імпортні, дуже класної потужності. От, потужний шток. І саме основне, що в циліндрах, діаметр самого циліндра виходить 80. І вони можуть підіймати вантажі, розраховані на тонну 500, на 2 тонни. Тобто, якщо вам потрібно підняти якусь балочку, яка важить 1,5 тонни, там тонну 700 в будівництві, без проблем нашим навантажувачем все підіймете, завантажите. Тому, друзі, звертайтесь, окрім ковшів, є різне навісне обладнання, крюки для бікбегів, вила для піддонів, щелепні ковші, захвати для тюків, вила сінажні. Так, номерочок залишу в описі, по всім питанням пишіть в коментарях, друзі. І також вам привеземо в господарство навантажувач General X, дана модель. Кому потрібно вище, щоб підіймало там на 4,80 висоту, у нас є модель General XL. Тому не соромимось, телефонуємо, що не зрозуміло, питаємо. Детальні відеоогляди в роботі скину на Viber, в Telegram, куди вам зручно. Ось такий у нас навантажувач. Приймаємо замовлення, друзі. На різні типи тракторів робимо. Всі МТЗ, ЮМЗ, на імпортні трактора. New Holland, Case, Armatrack Турція, на китайські трактора Dongfeng, Yuto, Lowold, на німецький Deutzfahr. Тому телефонуйте, підберемо вам найкращу комплектацію. Найміцніший і найвищий навантажувач в Україні – General X та XL. Звертайтесь!